Трійка лідерів серед громад на Закарпатті із найкращим рівнем вакцинації ділиться досвідом з тими, в кого край низькі показники. Очолює рейтинг Баранинська територіальна громада. Там щепились проти COVID-19 понад 80% населення. Також до трійки найкращих увійшли Міжгірська територіальна громада Хустського району та Вільховецька Тячівського району. Взяли найкращі громади і найгірші для того, щоб найкращі, так скажемо, проінформували найгірші, які, можливо, були досвід роботи, що спонукало людей вакцинуватися. На нараді обговорили найефективніші методи підвищення рівня вакцинації серед населення територіальних громад. Поділилися досвідом про те, що багато сімейних лікарів, всі сімейні лікарі Баранинського центру первинно-медико-санітарної допомоги в першу чергу обзвонювали всіх своїх декларантів, запрошували на вакцинацію, і станом на сьогодні маємо вже 86% населення Баранинської територіальної громади пройшли повний курс щеплень. Це найкращий показник в Закарпатській області. Голови територіальних громад обговорили профілактику поширення коронавірусної інфекції. На такій нараді, круглому столі, мета його була почути наявні, які можуть бути проблеми на місцях, і саме основне – це допомогти їх вирішити, або якісь нові механізми поділилися, скажімо так, успішні громади, як краще комунікувати з бізнесом, як налагодити і покращити вакцинацію в регіоні. Найгірші показники мають такі територіальні громади – Богданівська Рахівського району, Усть-Чорнянська, Нересницька та Тересвянська Тячівського району, Костринська та Ставненська, що на Ужгородщині. Більшість з них фактично нарікало на відсутність або погану комунікацію із бізнесом, скажімо так, не проблемами, а позицією громадян, свідомістю або впливом релігійних громад. На нараді розробили механізм покращення рівня вакцинації, зокрема, організацію мобільних бригад за принципом рейсового автобуса, щоб мешканці віддалених куточків Закарпатського регіону мали змогу зробити щеплення в конкретний день та час.